Українці будуть зі світлом по 5-6 годин на день. Наразі виробництво електроенергії покриває 70% від потреб у споживанні, повідомив прем'єр-міністр під час засідання уряду. 30% – дефіцит, який коригується обмеженням споживання, Денис Шмигаль підкреслив. Російські терористи продовжать обстріли енергетичної інфраструктури. Їхня мета – заморозити Україну та вчинити черговий геноцид українського народу. Втім, попри постійні обстріли нашої енергосистеми, вона залишається цілісною. Так, ситуація складна, є дефіцит, але при дефіциті в системі в 30% в витратах мережі і першочерговому заживленні критичної інфраструктури для населення в кожній області залишається 50-60% на покриття потреб. Цього достатньо, щоб рівномірно розподілити навантаження вимушених відключень між усіма споживачами, щоб у людей вмикали світло принаймні на 5-6 годин на день.